Вже 25 років у Чернігові виконує бойові завдання Центр радіоелектронної розвідки «Північ». Керівники міста і області, ветерани і волонтери, генерали і офіцери вищого командування завітали до розвідників, аби привітати їх зі святом. Наша частина, вона і ровесниця Збройних сил майже. Призначення частини – це ведення радіоелектронної розвідки в визначених смугах. І завдання виконуються як в пункті постійної дислокації, так і шляхом виїзду окремих підрозділів. Центр пройшов майже по всьому фронту АТО, від станиці Луганської, Луганської області до міста Маріуполь. Бували і в серйозних гарячих точках, тому особовий склад набув досвіду виконання таких завдань і впевнено їх виконує, в тому числі і сьогодні, коли ми зібрались на святкові заходи, святкові концерти. Наші люди виконують зараз завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Завдяки своєму професіоналізму ці військові – одні з лідерів серед аналогічних частин Збройних сил України. Ребята і дівчата виїжджають в зону АТО, роблять свою роботу, роботу вдоль границь, а слышать вони ще далі, ніж границі. Звісно, головна задача – добыча розвідданих. З чим вона успішно справляється, надіюсь на її розширення. Тому що правильно сказав командуючий, що без такої розвідки дуже-дуже тяжко, тим більше в такій гібридній війні. Під час урочистостей представники місцевої влади та органів військового управління нагородили кращих військовослужбовців відзнаками та грамотами. Адже багато хто із них пройшов бойові дії на Донбасі. Стояли на блокпостах, моя обов'язковість була – забезпечення зв'язку. На блокпостах були Макарова, станиця Луганська, потім втора ротація – це Дебальцево до виходу, ну і закінчили в Зайцево. В деяких містах це було і під снайперським вогнем, можна так сказати, під обстрілами. Волонтери завжди допомагають військовим центру. Цього разу вони подарували розвідникам новий генератор. А святковий концерт, який відкрила народна артистка України Марина Гончаренко, приніс усім присутнім позитивні емоції. Мар'яна Маркевич, Ігор Березинський, військове телебачення.